казкова зима у Чернігові. 6 січня на Красній площі. З 16-ї години «Джаз Коляд Фест» – відомі колядки у сучасній джазовій обробці. 7 січня. З 12-ї – Різдвяні ворожіння. Дізнайтеся, що на вас чекає у новому 2017 році. О 15-й годині розпочнеться фестиваль вертепів «Колядує вся родина». З 19.30 виступає кавер-гурт «Адамс Фемілі». О 8:30 вечора – діджей Паті. 8 січня. О 15-й годині – святкова концертна програма. З 19.00 розпочнеться діджей Паті – «Лів Проджект Панкі Джуз». О 20.30 – виступ кавер-гурту «Джам Бабл Бенд». 9 січня. О 16.00 – фестиваль «Глінтвейн Паті» з яскравою шоу-програмою. О 20-й годині – виступ кавер-гурту «Джам Бабл Бенд». З 8 до 10 вечора – діджей Паті. Вас розважатиме діджей Саша Крайм. У зв'язку з погіршенням погоди у програмі можливі зміни.